Зоря вже за півтори години зійдеться у поєдинку із Лестером у Лізі Європи. WTA назвала претенденток на звання найкращої тенісистки 2020 року. Збірна України з боротьби визначилася зі складом, який полетить на Кубок світу до Белграду. Дива не сталося. «Динамо» зазнало розгромної поразки від «Ювентуса» у матчі п'ятого туру групового етапу Ліги чемпіонів. Вийти вперед б'янконері зуміли у середині першого тайму, відзначився Федеріко К'єза. У тому ж ігровому відрізку господарі мали ще кілька хороших нагод, аби подвоїти перевагу. Та зробити це їм не вдалося. Не зуміли реалізувати свої моменти і підопічні Мірчі Луческу. На старті другого тайму Кріштіану Роналду таки збільшив відрив туринців. А згодом Альваро Мората встановив на табло підсумковий 3-0. Ця перемога однозначно додасть нам впевненості. Ми добре зіграли проти молодої команди, яка багато бігає. Було важко знаходити вільні зони у першому таймі, але після забитого м'яча все стало значно простіше. Ми створили чимало хороших моментів, три з них реалізували. А ще Ювентус значно краще відіграв у обороні, порівняно із минулими матчами. У паралельному матчі групи G Барселона із таким ж рахунком декласувала Ференцварош нашого Сергія Реброва. Усі м'ячі Блауграна забивали ще у першому таймі. По черзі у воротах угорців розписалися Антуан Грізман, Мартін Брейтвейт та Усман Дембале. Відтак каталонці із 15 очками в активі продовжують очолювати наш квартет. Другим йде Ювентус, у якого 12 пунктів. У Динамо та Ференцвароша, як і раніше, по одному очку. Тож саме в очній зустрічі 8 грудня кияни та зелені орли з'ясовуватимуть, хто навесні зіграє у Лізі Європи. У інших матчах середи Челсі на виїзді познущався над Севілією 4-0. ПСЖ здолав Манчестер Юнайтед 3-1. Натомість РБ Лейпциг переграв Істанбул Башакшехір 4-3 та зрівнявся із парижанами та манкуніанцями за очками у групі H. Тепер перед заключним туром в усіх трьох колективів по 9 балів. Дортмундська Борусія розписала мирову із Лаціо 1-1, а Брюге розправився із Зенітом 3-0. У свою чергу Краснодар мінімально подужав Рен 1-0. Сьогодні футбольну естафету у Єврокубках підхопить ще один представник України – Зоря. У матчі п'ятого туру групового етапу Ліги Європи підопічні Віктора Скрипника прийматимуть Лестер. Для того, аби зберегти шанси на вихід до наступної стадії, луганцям потрібно обов'язково перемагати Лисів та сподіватися на втрату очок від Браги у грі з АЕКом. Команда Брендана Роджерса путівку до плей-офф собі вже забезпечила. Матч Зоря-Лестер розпочнеться о 19:55. По закінченню єврокубкових баталій не менш цікаві протистояння чекатимуть на нас і у національних футбольних чемпіонатах. Зокрема, в іспанській прем'єрі центральним матчем 12-го туру стане гра Севілія-Реал Мадрид. Обидві команди поступилися у Лізі чемпіонів. Відтак, нервіонці і Галактикос дуже мотивовані, аби реабілітуватися перед численною армією своїх фанів. У цьому поєдинку букмекери віддають зовсім мінімальну перевагу господарям. На підопічних Хулена Лопетегі коефіцієнт 2,65, у той час як на мадридців 2,69. Нічия розцінюється коефіцієнтом 3,55. Без Еліни Світоліної. У WTA назвали претенденток на звання найкращої тенісистки 2020 року. На нагороду претендують 6 гравчинь. Переможниця Australian Open американка Софія Кенін, тріумфаторка US Open японка Наомі Осака та чемпіонка Ролан Гарос Іга Швентек із Польщі. Також до списку потрапили румунка Сімона Халеп та дві білоруські – Вікторія Азаренко і Аріна Соболенко. Ім'я переможниці жіноча тенісна асоціація назве вже наступного тижня. Борці із цієї когорти спортсменів, яким пандемія зруйнувала майже усі плани. Вид спорту для сміливих та мужніх. Тут контактні сутички, тренування і змагання. Однак у цьому році через коронавірус календар турнірів зазнав серйозних змін. От і замість повноцінного чемпіонату світу у Белграді відбудуться змагання трохи нижче за рангом. Особистий кубок світу з трьох стилів боротьби. Втім, українська команда через це не засмучується. Для нас це великий подарунок, що це все-таки будет этот Кубок мира. И хотелось бы, чтобы в следующем году и Европа состоялась, и какие-то турниры, потому что без соревновательной практики будет тяжело. Даже по ребятам смотришь, что когда первое соревнование, долго они боролись, другое состояние у них.
них психологическая. Многие основные страны, борцовские державы, везут первые свои составы откатать. И в том плане, чтобы наши ребята хорошенько обтесались, поборолись. И дай Бог, привезли медали, какие-то премии заработали. За відсутності збірних США та Японії, які через ковід відмовилися від участі у Кубку світу, основними суперниками українців традиційно стануть борці з Росії, Туреччини, Болгарії та Ірану. До столиці Сербії наша збірна везе потужний колектив. І хоч у його складі немає Жана Беленюка, який зробив ставку на Олімпіаду, та травмованого Олександра Чернецького, великі сподівання покладаємо на чемпіона Європи з греко-римської боротьби Семена Новікова. 22-річний харків'ян перебуває у гарній формі, що й підтвердили контрольні сутички на передодні змагань. Я, наоборот, заряжен виграти, тому що був перерив і 10 місяців вже не боровся на соревнованиях. Наоборот, хочу вже поскорее, щоб вони почалися і показати хороший результат. Загалом на килими у Белграді вийдуть 30 українських борців та борчинь, по 10 вільників, греко-римлян та представників жіночої боротьби. Разом із вже досвідченими та титулованими спортсменами, перше серед дорослих за нашу збірну виступатиме чемпіон України до 23 років Владислав Кузько. У сутичці за право представляти національну команду 20-річний представник Запоріжжя переміг вінничанина Карена Саградяна. Я сподіваюся, я себе зможу показати, несмотря на те, що я ще молод. Я готов сражаться и доказывать всем, что я могу. И надеюсь, привезу и обрадую Украину медалью. Разом із Владиславом до Белграду також летять ще двоє дебютантів національної збірної – Максим Євтушенко та Ясав Зайналов. Представники Краматорська і Харкова, відповідно, у дуже безкомпромісних поєдинках вибороли свої перемоги. Кубок світу у Белграді пройде з 12 до 18 грудня. Змагання у столиці Сербії телеканал «Ікспорт» покаже у прямому ефірі. Не пропустіть!